А зараз попрошу на хвилинку забрати дітей від екрану. Вразливим людям теж не рекомендуємо переглядати цей матеріал. Адже покажемо момент наїзду на неповнолітню дівчину, зафіксований на відеореєстратор порушника. Аварія трапилась на вихідних пізно ввечері на вулиці Морозній. Водій Део Лануса збив 16-річну сихівчанку і втік з місця ДТП. Але очевидці детально описали авто, тож поліцейські швидко знайшли легковик на вулиці Зубрівській. Керманич залишив там свою машину, а сам накивав п'ятами. Патрульні вирішили завітати додому до порушника, його там не було. Тож чоловікові просто зателефонували і наказали повернутися на місце аварії. Водій визнав свою провину, він пояснив, що перевищив швидкість і не впорався з керуванням на мокрій дорозі. А після скоєного перехвилювався і тому поїхав геть. Чоловік мав ознаки сильного алкогольного сп'яніння, однак запевнив поліцейський, що випив вже після аварії. Чи правда це, з'ясовуватимуть слідчі, дівчину ж госпіталізували.